прямому ефірі на каналі ТВ5 новини у студії Кіра Овес. Вітаю. Станом на 19 лютого в Україні зафіксовано 6531 новий підтверджений випадок коронавірусної хвороби. Вже тиждень поспіль за темпами поширення лідирує Івано-Франківська область – 750 нових діагнозів. За останню добу в Запорізькій області зареєстровано 182 випадки захворювання на COVID-19. Найбільше – 85 у Запоріжжі, 30 у Бердянську. Всього станом на сьогодні в регіоні зареєстровано 68555 лабораторних підтверджень. За добу зареєстровано 20 летальних випадків, всього 1046. Одужало за добу 155 хворих, всього 64678. Активні випадки продовжують лікуватись 2828, із яких 587 лікуються в стаціонарах. 2241 вдома в режимі самоізоляції під наглядом лікарів. За останню добу обстежено 1248 осіб, виявлено 182 інфікованих. На порозі четвертої промислової революції. До 2030 року більше мільярда людей змінять свою професію. Такі прогнози Всесвітнього економічного форуму. Цифровізація торкнеться всіх сфер економіки та навіть відкриє нові. Спеціалістів-першопрохідців очікує серйозна затребуваність та високі заробітки. Тож, які професії набувають шаленої популярності, знає Луїза Шубіна. Онлайн-вчителі, блогери, архітектори 3D, розробники розумних гаджетів – 30 найбільш затребуваних професій найближчого десятиліття, назвали у Національному агентстві кваліфікацій. Ми розкажемо про дві з них, кардинально різні, але з одним підходом – створенням вашого позитивного іміджу. Джинсова куртка – це більш розслаблений такий, така єдиниця одежди, тому я би, мабуть, це совмістила або з рубашкою, або з жакетом. Я стиліст і матчмейкер. В першу чергу я з допомогою одежди створюю стиль і передаю, мабуть, внутрішнє стан клієнта і прикладаю це на язик одежди. Таким образом, клієнт і чоловік може проявляти себе з допомогою одежди, щоб його оточення сприймали саме так, як він цього хоче. Клієнти іміджмейкерів – не тільки бізнесовці, політики чи знаменитості, а й усі ті, хто хоче справляти потрібне враження своїм зовнішнім виглядом. У великих мегаполісах популярні послуги цих спеціалістів, чого про Запоріжжя поки що не скажеш. Что касается конкуренции, в Запорожье ее практически нет. С этим попроще, но дело в том, что жители города Запорожья не совсем готовы вообще к такой профессии стилиста и не готовы обращаться. Ваши клиенты не из Запорожья? Нет, не из Запорожья, даже не с Украины. У меня клиенты с России, даже была в Беларуси и Португалия. Альона консультує клієнтів переважно онлайн. І от уже 2 роки – це її основна робота. Хоча освіту отримувала зовсім іншу. У мене образування економічне, бухучет і аудит. Мода і стилістика, я давно увлекалась, мені це було цікаво. Я розбирала гардероби всіх своїх родних і близьких. А коли ви зрозуміли, що на це можна ще й заробляти? От коли я іменно в декреті, была. Интернет мне помог, Инстаграм. Я увидела, что, оказывается, это есть специальность такая, и достаточно она востребовательна. Поэтому начала больше узнавать. Естественно, прошла обучение онлайн в формате. Нині у її портфоліо близько сотні задоволених клієнтів. А попит на послуги іміджмейкерів починає зростати. Многі починають приходити к тому, що робота зі стилістом – це дуже удобно, комфортно і економить багато часу. Так само, як у реальному житті, стає важливим імідж в інтернеті. Як окремих людей, тих таки політиків, артистів, так і бізнес-компаній. Як саме тебе висвітлюють в соціальних мережах, як коментують твою діяльність, наскільки люди зацікавлені, власне, в твоїй діяльності, чи, в принципі, пишуть про тебе. Тобто це, власне, те, що цікавить людей, які є медійними, які є власниками бізнесу, і вони розуміють, що сьогодні від медіаприсутності і від позиціонування себе в інформаційному середовищі залежить, якщо не 100% успіху, то, напевно, 90%. Медіа-атаки, хейт і фейки можуть завадити успішному бізнесу чи кар'єрі, якщо не залучити фахівця з кібербезпеки, який захистить гроші, дані і репутацію.
Третє – це те відоме слово сьогодні «осінт», коли за допомогою роботи з відкритими джерелами, з допомогою ботів, різного роду ресурсів в меседжерах, за допомогою відкритих джерел шукати інформацію про себе. Нині засновниця Центру медіа-аналітики Анастасія Кондрико 13 років викладала на факультеті журналістики. Коли зрозуміла, що за позитивний імідж в інтернеті люди готові платити більше. Зараз в Україні це дійсно одна з найбільш високооплачуваних професій, тому що не так багато фахівців, які дійсно обізнані, з одного боку. З іншого боку, ми бачимо, як швидко заклади вищої освіти зорієнтувалися, і практично сьогодні в кожному навчальному закладі є факультети або освітні програми. Сфера працевлаштування таких фахівців – навіть державна кіберполіція. Щоправда, там платитимуть значно менше. Або ж можна знайти інвестора, зібрати команду і спробувати відкрити власний бізнес. Адже за кілька років у списку клієнтів можемо бути всі ми. Та думка, яка була озвучена Ілоном Маском в 2019 році на Всесвітній конференції в Шанхаї, те, що кожен з нас з вами вже є кіборгом, тому що ми не бачимо себе без телефона, без ноутбука, то це буде той скіл, який стане необхідним будь-якій людині, яка захоче досягати чогось в цьому житті, розвиватися і, з іншого боку, захищати себе і свою організацію від різного роду вірусів. Ніколи не зайве опанувати нову професію. Тим паче за крок до четвертої промислової революції, яку прогнозують науковці. Вже до 2030 року ринок праці зміниться і цінуватися будуть нові спеціалісти. Луїза Шубіна, Ігор Бахіркін, ТВ5. Нові можливості для навчання. Запорізька гімназія номер 28 підписала угоду із Латвійською державною школою імені Спідоли. Тепер у запорізьких школярів та педагогів буде можливість перейняти європейський досвід в освіті. Також це гарна нагода дізнатись більше про культуру, традиції країни та поділитись своїми знаннями про запорізький край. Юлія Пасько продовжить тему. В актовій залі Запорізької гімназії номер 28 зібралися учні та вчителі. Всі в очікуванні історичної події – підписання договору про співпрацю з латвійськими колегами. Скайпом до подій долучаються і надзвичайний, і повноважний посол України в Латвії. Розказує про переваги прибалтійської країни. Мене запитали, як ви себе відчуваєте в Латвії? Я сказав, що я відчуваю себе в Європі, тому що вночі, коли я переходив вулицю, то люди стояли вночі, в 11 годині, ще пів 12 ночі, люди стояли, чекали, коли буде зелене світло. Хоча нікого не було, машин не було. Оце і є дуже такі ознаки внутрішньої дисципліни, внутрішньої культури. Долучитися до якої зможуть тепер учні і вчителі гімназії номер 28. До співпраці з боку Латвії готова Єлгавська державна гімназія імені Спідоли. Ми готові, раді співпраці. Не було такого у нас, з України, ще такої дружби зі школою не було. Плани на майбутнє будують і запорізькі педагоги. Якщо ми ще в етапі реформування освіти, то в Латвійській республіці, саме в цій гімназії, реформа вже відбулася. Там учаться діти з 7 по 12 клас. У них є три профілі навчання. Це дуже цікаві профілі, напрями навчання. Тому я думаю, що в професійному плані, в плані розвитку саме освітньої діяльності, ми будемо дуже добре співпрацювати. Окрім того, нам дуже цікава культура, історичні події, традиції Латвії. І ми хочемо розповісти про наш славетний край, про наше славетне Запоріжжя. Результатом сьогоднішнього знайомства та спілкування стало підписання договору про співпрацю між двома навчальними закладами. Перспективи для себе вбачають і запорізькі учні. Це дійсно нові можливості, як навчання у школі, у старших класах, особливо, коли йде підготовка до екзаменів, до вибору вищих навчальних закладів. Це дуже важливо для нас. І, мабуть, якщо, як було сказано, будуть проводитися онлайн-конференції із учнями, із вчителями, це буде дуже зручно, щоб, може, вибрати для себе профіль майбутнього навчання. У подальших планах – налагодити дружні стосунки ще з кількома європейськими школами. У нас зараз ще відпрацьовуються аналогічні, скажімо так, договори між Ризькою гімназією. В Ризі є українська гімназія, вона єдина, де навчаються українською,
та латвійською мовою. І договір з Рижським національним університетом на можливу співпрацю уже після випуску, на можливе навчання наших майбутніх студентів в Латвії. Но з обов'язковим поверненням в Україну. Юлія Пасько, Олег Мовчанюк, ТВ5. Онлайн-запис до електронної черги сервісних центрів МВС тимчасово недоступний. Причому не лише у нашому регіоні. Причиною цьому стали технічні несправності. Клієнтам пропонується записатись на прийом за телефонами, які ви бачите на екрані. За умови дотримання карантинних вимог скористатись послугами можна і в порядку живої черги. Проблема, яка пов'язана з роботою електронної черги, носить характер тимчасовості. Пов'язане це з тим, що зараз наразі проводяться технічні роботи з обслуговування відповідного обладнання. Під час проведення цих робіт було прийнято рішення здійснювати прийом громадян в порядку живої черги, але при обов'язковій умові наявності вільних місць. З урахуванням всіх небажаних обставин та факторів, які так або інакше іноді пов'язані з роботою наших сервісних центрів, наші адміністратори продовжують надавати адміністративні послуги нашим клієнтам. А ось записатись на теоретичні та практичні іспити, щоб отримати водійське посвідчення, можна за телефонами територіальних сервісних центрів області. Контакти також можна знайти на офіційному сайті. Причому, зазначають співробітники центрів, в умовах негоди іспити можуть бути перенесені. Крім того, на теренах області також триває робота мобільного сервісного центру, де громадяни можуть отримати широкий спектр послуг. У тих районах нашої області, де відсутні територіальні сервісні центри МВС, прийом громадян ми здійснюємо за допомогою мобільного сервісного центру. Графік роботи мобільного сервісного центру ми організовуємо і плануємо на підставі письмових заяв, які надаються нам територіальними громадами або місцевими адміністраціями. У трійці найсильніших – вихованці Запорізького обласного центру туризму і краєзнавства, спорту та екскурсій учнівської молоді – стали третіми на першості світу зі спортивного туризму. Які випробування подолали учасники та про їхню підготовку розкажуть наші журналісти. Світлана Микалюк – керівник Приморського відділу Запорізького обласного центру туризму. Біля стенду, де розташовані фотографії найкращих спортсменів, розказує про успіхи своїх вихованців. Обновляється у нас кожен рік. І ми сюди цепляємо хлопців, які виграли обласні якісь конкурси чи соревновання. От у 2020 році у нас, тут, по-моєму, 15 учасників, які участвували, не просто участвували, а виграли. Із них от 6 хлопців, які участвували в чемпіонаті світу. Этот поход первой категории по Грузии. Звістка, що команда школярів з Приморська посіла третє місце на першості світу, прийшла наприкінці 2020 року. Чемпіонат був у 2020 році, поход був у 2019, але ми потім в кінці 2019 ми писали відчіт, здавали його вже в 2020, він попав на чемпіонат світу. По почті у нас прийшли медалі отакі огромні. Ну, это за первое место нам чуть раньше, это в мае месяце. Первое место Украина мы узнали в мае, в июне мы написали заявку на чемпионат мира. И вот в декабре мы получили известие о том, что мы выиграли третье место. Команда з Приморська, у складі якої було 6 хлопців та 2 дорослих, керівник Світлана Микалюк зі своїм заступником, влітку 2019 року за 9 днів здолали 6 перевалів, а це 107 кілометрів горами Кавказу. Іноді їм доводилось йти на висоті майже 3,5 тисяч метрів. Для хлопців, які виросли на узбережжі Азовського моря, це було доволі складно. Перший день у нас була адаптація до горної середи, так як ми тут на рівні моря, а там кілометри висоти, тому перший день ми просто адаптувалися. Найбільше запам'яталося те, що ми топили сніг, і з нього варили їду, і підйоми і спуски, на яких були щебінь, і робиш один шаг, і просто назад уїжджаєш немного.
Пішохідний маршрут був першої дорослої категорії складності, але юнаки, яким на той час було лише по 16 років, успішно його здолали. Критерії там були такі: безпечність, напряженість, сложність, такі от критерії, полезність маршрута. Я скажу, серед всіх маршрутів, що були виставлені, там 7 участвували в чемпіонаті походів, у нас було перше місце по безпечності. От я посмотрела, мене просто навіть удивила, думаю, наскільки от Запорізький центр все время нам про эту безопасность, дети, безопасность, каски, там, веревки, там, все такое. Маршрут проложен так, чтобы, ну, минимум было опасности, чтобы никто не пострадал. Поэтому по безопасности мы были на первом месте среди всех. У цьому році учасники першості світу закінчують 11 клас, а відповідно і навчання у центрі туризму. Але вже підростає зміна. У туристичній секції, яка розташована у Приморській гімназії номер 2, у різних вікових групах займається більше 100 дітей. Я займаюся 3 роки, я ходжу сюди, тому що мені тут подобається займатися. Ми тут займаємося орієнтуванням та скалолазанням. Ну, я ходжу для себе, для власного розвитку. Дар'я Беляк займається туризмом та скелелазінням не перший рік. За цей час побувала в багатьох походах по Запорізькій області. Наразі готується до мандрівки у Карпати. 5 років займаюся, на гори ми ще не ходили, але я хочу пойти в Карпати. Нам скоро обіцяли, що ми скоро підемо в Карпати. Поки що зарано прогнозувати, коли вже нова команда туристів з Приморська зможе взяти участь у змаганнях міжнародного рівня. На підготовку досвідчених спортсменів знадобиться ще не один рік. Ми ще не можемо. Може бути, ми хотіли б, їх ще не можна. Ні, це серйозна підготовка. Підготовка важна. Воно, вроді, незаметно нарабатується з годами, але вони привикають к горам, к вот этой нагрузке, к рюкзаку. Вот начиная со второго класса, они привыкают, и потом уже мы можем куда-то пойти на Кавказ и не пострадать. Потому что это важно, понимаете? Там может быть снегопады, может быть ливни, может быть все что угодно. И у них должна быть психологическая выдержка. Они не должны там не расплакаться и сказать: «А, все, снимайте нас, увозите нас, вызывайте спасателей». Можливо, вже через 3-4 роки спортсмени з Приморська зможуть підкорити найвищу сходинку п'єдесталу чемпіонату світу зі спортивного туризму. Треба лише почекати. Дмитро Злишевський, Ігор Стрельцов, Євген Дахновський, Приморськ, ТВ5. А за кілька хвилин дивіться документальний фільм «Дикі Гаваї» на каналі ТВ5. Це була остання інформація. Більше на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Побачимося о 17-й годині.